І ми починаємо з вами сесію, на яку до нас завітали наші гості і колеги, і давні друзі, і партнери, які представляють компанію EdPro. Ті, хто бували на EdCamp-подіях, знають, що EdPro – давній партнер EdCamp-у, і не тільки національних подій, а також цьогорічної, минулорічної хвиль регіональних конференцій у форматі EdCamp. І ми раді представити вам сьогоднішніх наших двох спікерів, наших давніх друзів. Це Андрій Табачин, який співзасновник і голова компанії EdPro. Доброго дня, Андрію! Так, а знову ще щось скажіть, щось я вас поганенько чую, але в мене вже все ввімкнено, чесно. Не чути вас. Давайте спробуйте подивитися налаштування вашого мікрофона. А ми запрошуємо до ефіру також Дмитра Галька, який я зачитаю, боюся помилитися. Навіть, будь ласка, вікно. Так. Дмитро, друзі, тренер і діамантовий Мозальон ICT-експерт. Експерт TZOV EdPro Distribution. Можливо, два слова Дмитре скаже, що це, бо з Андрієм зрозуміло. Співзасновник, засновник, голова, керівник EdPro. Все зрозуміло. А що в тебе там за діаманти написані у твоїй посаді? Розкажеш про це два слова. А так, Андрію, ми вас чуємо? Доброго дня, чути? О, супер, а, чудово. Так, дуже добре чути. Друзі, зараз наші колеги і Андрій, і Дмитро все вам розкажуть. У них дуже важлива, дуже цікава сесія. Не даремно вона саме сьогодні, адже сьогоднішній день у нас цілковито присвячено усьому про дистанційну освіту. Традиційно, будь ласка, пишіть ваші запитання в чат. Ми сподіваємося, що наприкінці сесії в нас залишиться час, і ми передамо Андрію і Дмитрові ваші запитання. Якщо раптом на всі запитання відповісти ми не зможемо, передамо їх Андрієві і Дмитрові, і вони зможуть трошечки пізніше, можливо, в своїх соцмережах дати вам відповіді. Будь ласка, будьте уважні, ми точно знаємо, що сесія буде надзвичайно корисна і цікава. Я виходжу з ефіру, друзі, але я з вами в кімнаті. Якщо буду потрібна, ви мене одразу, будь ласка, кличте. Добре. Так, доброго дня. Почну я. Я Андрій Табачин, співзасновник компанії EdPro. Наша компанія – це львівська компанія, і ми займаємося тим, що впроваджуємо в Україні найкращі світові рішення освітні або створюємо свої. Сьогодні ми розкажемо про використання одного з наших продуктів MozaBook в дистанційному процесі, дистанційній освіті. Але перед тим, як ми це покажемо практично, як це робити, я би хотів трошки розказати про нас, чим ми займаємося. Перше, нашим основним продуктом є інтерактивні панелі. Ми найбільший імпортер інтерактивних панелей в Україні. І фактично ми створили цей ринок і робимо так, щоб вони з'являлися в школах і заміняли старе обладнання інтерактивних дошок. Також ми є компанією, яка є партнером компанії Mosaic Education в Україні. І робимо так, щоб в школі був суперсучасний, суперкласний інтерактивний контент. І наші інтерактивні панелі або любі інші інтерактивні дошки були не просто пристроєм, який використовується для презентації, а ще мав сучасний, класний вміст. Хочу перед тим, як ми почнемо практично, щоб ми зрозуміли терміни. Перший термін в нас є програма MozaBook. Програма MozaBook – це програма для того, щоб викладач створював презентації і використовував їх на уроці. Тобто це є програма під Windows, яка зроблена спеціально для викладача, для того, щоб він робив інтерактивні презентації і ними користувався на уроці або поширював їх дітям для роботи вдома. Друга важлива складова – це є MozaWeb. MozaWeb – це є портал, сайт, на якому учні без інсталювання будь-якого програмного забезпечення можуть користуватися вже готовим контентом, який створив компанія Mosaic, яку створили ми, або яку створили вчителі, або видавці. Тобто на сайті MozaWeb учні, вчителі або батьки можуть просто користуватися вже готовим контентом. Звертаю вашу увагу, що в Україні
ми одні з перших партнерів Мозаїка зробили український сервер. Його посилання ua.mozaweb.com. Тільки на цьому сервері ви знайдете український контент і все, про що ми будемо говорити сьогодні в презентації. Зверніть на це увагу. Чому взагалі вартує подивитися на MozaLearn? Компанія Mozaic – це видавець підручників в Угорщині. Більше 20 років вони працюють на цьому ринку. І за цей час вони спочатку працювали як просто видавець. І 12 років тому вони зрозуміли, що вони хочуть робити інтерактивні підручники для того, щоб вони були цікаві і сучасні. І почали робити продукт спочатку для себе. І продукт робили спочатку для себе, але так захопилися, що зробили продукт, який насправді потрібен всім. І зараз вони працюють більше ніж в 20 країнах, мають більше ніж 35 локалізацій. І ми відповідаємо за те, щоб все, що вони напрацювали за ці 20 років, зробити українською мовою, співпрацювати з видавцями українськими, додавати український вміст і працювати з викладачами для того, щоб вони знали, як цим користуватися і користуватися. Ще розкажу коротко про дві наших ініціативи важливих. Це є конкурс «Суперурок». Це є конкурс для дітей, який дає можливість їм зробити цікавий урок і записати його на відео, і в результаті виграти айпеди. А викладачу є можливість поїхати на навчання в Угорщину. Вже третій рік ми цього року його проводимо. Зверніть увагу на цей конкурс. Також у нас є вебінар. Дмитро про нього сьогодні розкаже, який є безкоштовний і який в результаті можна отримати сертифікат, який вам зарахується. На 40 годин вебінар по всій платформі. Залишу тут декілька корисних посилань, щоб вони не загубилися. Перше посилання я розказував, це на сайт MozaWeb, яким потрібно користуватися. Друге посилання і дуже хороша новина, що ми спільно з компанією Mozaic зараз до 1 липня відкрили повністю програму MozaBook і програму MozaWeb. Вони зі всіма підручниками, які ми зробили разом з видавництвом «Ранок», вони є безкоштовні, і за цим посиланням другим можна зайти і почитати, як це активувати, як використовувати і спробувати це власноруч. Також залишаю посилання на вебінари. І хочу анонсувати, що з цього року наша компанія також стала партнером компанії Arduino в Україні. І будемо ми пропонувати рішення Arduino для освіти. Ми стали партнером компанії SnapMaker, який є найбільшим, який має найкраще комбо-рішення для 3D-принтера. І виробляє свій набір для фізики про Ampere. Дякую за те, що мене послухали. І передаю слово Дмитру. Дмитро. Та Андрію, забери цей презентацію, я відео включу. Ми перше завдання, перше наше питання – це підбір необхідного для уроку матеріалу. Коли вчитель починає робити якісь певні собі дистанційні уроки, постає питання, звідки брати саме цей контент, тобто чим наповнювати цей урок. У нашій програмі MozaBook вона містить в собі вже цілу бібліотеку контенту, який можна використовувати без якихось проблем, що це може бути неякісний контент, чи те, що він якийсь має платний чи інакший доступ. Весь контент, який є у програмі, оформлений в нашій медіатеці, ви зараз бачите це на відео, яка посортована по предметам, по типу контенту, по різним категоріям, яким ви можете підшукати собі те, що вам саме потрібно для вашого дистанційного уроку. Зараз я покажу, як виглядає оце перемикання між різним контентом. Тобто ви можете шукати аудіо, відеофайли в бібліотеці, також 3D-сцени. Це 3D-сцени, які містять певні якісь питання з різних точок зору для того, щоб можна було розглянути це питання. Також у нас є цифрові уроки, які вже підготовані, уроки збагачені певним контентом, і вони вже є повноцінним уроком. Бібліотека, медіатека нашої програми, вона не обмежена тільки внутрішньою бібліотекою. Ви можете, наприклад, шукати собі контент з мережі інтернет і легко її вставляти в свою презентацію, свій урок, для того, щоб використовувати вже разом з дітьми. Зараз я показую, наскільки це легко. Наприклад, перша картинка була вставлена з мережі інтернет,
друга – це з внутрішньої бібліотеки. Так само можна робити, наприклад, з відеофайлами, коли ви даєте запит в мережу інтернет по пошуку певного якогось відеоролика. І простим перетягуванням ви вставляєте цей відеоролик собі у презентацію для того, щоб потім можна було розглянути її з дітьми. Так само є відеоролики з нашої бібліотеки, які висвітлюють різні предмети, які є якісними для того, щоб можна було показати якісь предмети. Також у нас є інструменти, які вже дозволяють вам більш глибше і тематичніше зануритися в предмет. Наприклад, ви можете показати якісь симуляції, ви можете показати корисну інформацію, і самі інструменти, вони заточені більше під предмети для того, щоб, наприклад, вчитель географії чи вчитель фізики змогли просимулювати якісь певні події, якісь фізичні явища, і це все, знову ж таки, легко налаштовується і додається вам до презентації. Тобто контент в самій програмі, він вже є доволі таки обширним, це більше 3000 3D-сцен, більше стільки ж десь відео, картинок. Також ви можете шукати це все в мережі інтернет і вставляти собі у підручник. Самим цікавим у програмі, звичайно, це є контент, це 3D-сцени, які висвітлюють з різних боків оце саму тему цього 3D-сцени. Тут слід не плутати 3D-сцену з 3D-об'єктом, тому що це не є певна якась 3D-моделька чогось, з якою ви майже нічого не зробите. Це є повноцінна сцена, яка дозволяє вам роздивитися цей об'єкт, подивитися, наприклад, підписи цього об'єкта. Ви можете додатково додавати якісь події, наприклад, якщо на оцій сцені ви можете, наприклад, відключати собі оці підказки і можете показувати дітям, як рухається звук у вусі різної тональності. Коли ви натискаєте спеціальну кнопочку, відбувається симуляція події от цього фізичного явища. Чим от ще відрізняється 3D-сцена від 3D-об'єкту? Тут є багато закладок, які розглядають саму тематику з різних боків. Зараз ви бачите, що я можу подивитися як вухо модель, як відбувається, наприклад, поширення звуку у цій моделі, так і подивитися, як реагує слухова кісточка на саме оцей звук. Чи, наприклад, тонотопію подивитися, якої тональності звук сприймається, якою частиною саме завитки. Також 3D містять такі вікторини, це маленькі серія з 5 запитань, яка дозволяє дітям собі вже перевірити свої знання. Це цікаво для дітей, цікаво для дорослих, і вони зразу будуть бачити правильні відповіді, зможуть собі, наприклад, надолужити чи покращити ті всі знання. Ці 3D-сцени також доступні не тільки з програми MozaBook, вони також доступні і на нашому сайті MozaWeb. Вони мають точно таку ж саму функціональність, і дитина, коли, наприклад, ви даєте їй доступ до свого уроку, вони будуть вже використовувати весь контент на сайті. Вони зможуть запускати це без встановлення якоїсь програми. І ви бачите, що я в звичайному браузері відкрив 3D-сцену, ту саму, яку я відкривав в програмі MozaBook, і роблю ті самі речі. Тобто я можу роздивлятися 3D-об'єкти, можу виконувати вікторину, можу, наприклад, прослухати якісь начитку тексту вже професійним диктором. Тобто різниці дуже великої між в контенті, між програмою і сайтом немає. Чому? Тому що сайт, він призначений для того, щоб ви могли споживати інформацію, яку зробили в MozaBook. Це коротко про той контент, який є в системі. Він, звичайно, є набагато більшим, і слід за самому познайомитися з ним. Так, прошу. Та зверніть увагу, тут дуже треба зрозуміти, що MozaWeb – це сайт, я знову на це наголошую, що ви можете легко зайти на нього, зареєструватися, мати доступ до цього контенту і ділитися з дітьми цими 3D-моделями. Вони зможуть легко їх відкрити вдома і займатися тим заданням, які ви задали. Я зараз у другій якраз нашому питанні покажу саме, як можуть вчителі дуже швидко збагатити оцю презентацію собі цим контентом. Давайте розглянемо знову ж таки відео. Вчитель може зробити собі презентацію, тобто пустий зошит, і збагатити його любим матеріалом. Це можуть бути, наприклад, матеріали з підручника,
В нас, я нагадую, що є підручники видавництва «Ранок», це підручники шкільної програми, які вже збагачені, оброблені для того, щоб було зручніше його використовувати. Наприклад, якщо вчитель хоче зробити собі урок на якусь тему, він може вибрати собі підручник і простим перетягуванням цього контенту з підручника він може, наприклад, перетягнути тему уроку і вставити собі в свою презентацію. Це дозволить вам, наприклад, сконцентрувати увагу на потрібних речах, скопіювати собі з підручника ті схеми, які вам потрібні, ті матеріали чи, наприклад, текст, який вам суто потрібен для уроку, і не використовувати вже зайвої інформації. Також ви можете додавати контент, який є в нашій медіатеці, це, наприклад, ті самі 3D-сцени. Ось я зараз спробую додати 3D-сцену про вірус. Так, я можу вибирати, яким чином я додаю цю сцену. Я можу додавати її як великою картинкою, так і маленькою іконочкою. При кліку на цю іконочку вона запуститься, і дитина зможе собі переглянути це все. Також я додам ще якесь пояснення, яке, наприклад, нема в нашій бібліотеці, але воно міститься в книжці, яка є в системі. Також додам це на сторінку зошита. Ось таким чином ви можете самі компонувати оці матеріали, розміщувати як вам завгодно, зробити, наприклад, вибірку з якогось певного абзацу з книжки, не обов'язково якимись великими кусками. Все, як ви бачите, так ви можете відтворити в своєму зошиті, в своїй презентації, яку в подальшому запропонувати дітям для того, щоб вони могли пройти оцей урок. І, наприклад, ви можете додати ще додатковий якийсь матеріал. Зараз я покажу, як можна легко створити тест, який дозволить повторити, наприклад, попередній матеріал чи закріпити поточний. Легеньке налаштування, можливість вводу самого запитання, можливість визначення, скільки буде відповіді, який тип тесту. Це все ви можете побачити зараз, як воно відбувається на екрані. Я тут роблю два тести. Другий тест буде більше з картинками, щоб показати, як можна, наприклад, використовувати бібліотеку і різні джерела для того, щоб наповнити оцей тест картинками. При кліку я вибираю собі бібліотеку 3D, вибираю зображення вірусу і ставлю його в одному ж з варіантів відповіді на цей тест. Далі я в інтернет-мережі шукаю зображення бактерії. Ось я знайшов. Це та ж сама видача картинок, якби я робив цей запит в системі Google в звичайному браузері. І ще третю картинку знайдемо картинку клітини, для того, щоб у нас було три варіанти. Ось так. Так, а тепер я позначаю цей тест. Він призначений для того, щоб можна було позначати, чи правда, чи брехня до кожного варіанту. Тому я позначив, де є в мене неправдиві зображення, а де є правдиве, як правильна відповідь. Ось, зробив це питання і прикріпляю сам тест до свого зошита, до своєї презентації, для того, щоб діти могли потім відкрити в себе, наприклад, в браузері і пройти оцю серію запитань для того, щоб закріпити знання. Далі я зберігаю свою цю презентацію і даю назву таку, щоб, по-перше, я сам розумів, що це за урок, я прив'язую його до відповідного класу, прив'язую до відповідного предмету, вибираю якусь обкладинку, яка мені нагадуватиме про цей предмет. І саме головне, я тепер мушу завантажити цей зошит в мережу MozaWeb. Для того, щоб цей зошит був потім доступний іншим вчителям. Я ще додам цифровий урок, це як додаткова інформація, для того, щоб діти могли потім переглянути цей урок. Так, і зараз я збережу і додам його саме в мережу в нашу веб-частину. Поділитися, зберегти у MozaWeb. Я обираю публічні для того, щоб всі користувачі могли доступитися до цього зошита. Тобто, коли я працюю з класом, я не буду вибирати кожного учня, я даю доступ всім, щоб всі, хто має це посилання, могли його відкрити в себе на домашньому комп'ютері.
Ось так приблизно виглядає підготовка до уроку. Як ви бачите, відео реальне, тобто я записував так, як я робив свій урок. Це відбувається дуже швидко і дуже легко, не вимагає якихось додаткових знань від вчителя. Так, я хочу ще нагадати, що насправді функцій там є дуже багато і не обов'язково самому з цим всім розбиратися. Треба пройти вебінар, витратити на нього годин 30-40, і тоді ви будете знати досконально, як користуватися цією програмою. Також Дмитро показував підручники. В нас в системі є просто PDF-підручники, а є проєкти електронних підручників. Ми минулого року робили на конкурс 15 підручників, і зараз ви можете їх відкрити, подивитися, ознайомитися, що таке електронний підручник в нашій системі. Якщо вам бракує якогось підручника, то система дає можливість завантажити любу PDF, любу PDF-ку і працювати з нею так само, як ви бачили, що Дмитро працював з підручником в системі. Так, наступним нашим питанням це є створення та поширення відеоуроку. Чому саме відеоуроку? Я би хотів трошки зупинитися перед тим, як запущу відео. Зараз вчителі дуже активно починають використовувати дистанційні уроки, використовують системи Google Classroom, використовують Zoom для проведення конференцій. Але, на жаль, наші мережі, інтернет, вони не розраховані на те, щоб стільки користувачів одночасно користувалося цим інтернетом і, наприклад, пересилало відеосигнал. Дуже часто стикаються з такою проблемою вчителі, коли частина дітей просто не бачить цього зображення, яке ви передаєте, не бачить звуку. І саме ваші важливі моменти, які ви хочете пояснити на уроці, вони пропадають. Тобто хтось не дочув, хтось не побачив, і вже матеріал може бути погано засвоєний. Тому я хочу продемонструвати, як можна зробити засобами програми MozaBook відеоурок, який допоможе вам розкрити весь потенціал матеріалу, який дозволить вам додати потрібні коментарі до вашого зошита, до вашого уроку, і поширити для дітей окремо, для того, щоб вони могли переглянути це, по-перше, в різний час, а по-друге, вони не залежали настільки від самого цього каналу інтернет. Цим інструмент ви можете знайти в програмі MozaBook, вона так і називається, запис відео. Це повноцінний інструмент, який дозволяє вам записувати все, що відбувається на екрані. Це може бути екран програми MozaBook, це може бути екран вашого комп'ютера, може бути якесь окреме вікно. Ви можете вибрати собі, в якій якості знімати відео, чи звідки записувати, наприклад, звук з мікрофону. Тобто ви можете записувати свій голос для того, щоб робити голосові якісь коментарі. Окрім цього, ця програма вона записує все, що ви робите на екрані. Тут є зручні швидкі кнопки, які дозволяють вам призупинити, наприклад, запис, коли ви хочете зупинитися, або ж повністю завершити запис для того, щоб отримати цей файл. Ось так, наприклад, ви можете працювати з контентом, тобто коли ви клікаєте в своєму зошиті на якісь картинки, вони автоматично збільшуються. І ви можете по них додатково щось малювати, пояснюючи голосом те, що відбувається на екрані. Це дозволить вам трошки змоделювати оцей подачу матеріалу для того, щоб, наприклад, закцентувати увагу на потрібних словах чи якихось частинах картинки. Для того, щоб подати в правильному порядку, для того, щоб, наприклад, якщо запустити 3D, ви могли розказати по кожній сцені ті деталі, які потрібні саме дитині, для того, щоб вона зрозуміла. Тобто все налаштовується, і оця програма «Запис відео», вона записує все, що відбувається на самому екрані. Ваш голос, все, що відбувається на екрані, і воно стає просто доступнішим для дітей в розумінні і в тому, що вони освоїли цей матеріал. Ось зараз я показую, що можна робити. Ви можете повідключати підписи, ви можете додатково малювати собі на цих зображеннях в 3D, тобто давати додаткові якісь пояснення певних елементів, і це все буде записано для того, щоб потім діти могли переглянути. Ось таким чином. Так, от вірус грипу у нас є.
можна крутити як завгодно, тобто 3D можна контролювати. Так само можна, наприклад, працювати із картинками, які ви поставляли, вони збільшуються на екрані, тобто фокусуєте увагу на певній картинці і можете додатково ставити якісь мітки чи підписи для того, щоб пояснити цю картинку чи процеси, які відбуваються на ній. Коли ми натискаємо клавішу F10, це швидка клавіша, яка зупиняє вже відео, ми отримуємо цей відеофайл. Цей відеофайл ви можете також прикріпити до свого зошита. Тобто у вас буде статичний зошит плюс відео з вашими коментарями, з вашими діями, які пояснюють оцей зошит. Тобто вони як будуть аналогом вашої дошки на уроці, де ви працюєте правильно з контентом. Також цей відеофайл, він буде доступний у вас на диску, тобто зберігається як окремий відеофайл, для того, щоб ви могли його, наприклад, скопіювати в якісь сервіси поширення відео, на той ж самий YouTube, і поширювати його окремо. В певних якихось варіантах ви можете взагалі відмовитися від поширення зошиту і ділитися саме відео уроку, який ви зробили. Я зараз зберігаю, знову ж таки, зошит, всі зміни, щоб вони були доступні для всіх учнів. І тепер я завантажу цей свій файл, відеофайл, який я зняв за допомогою цього інструменту, в YouTube. Хто ще не користувався YouTube, зараз я покажу, як це робиться. Ви відкриваєте вашу студію YouTube і завантажуєте оцей файл, який збережений в програмі MozaWeb. Де знайти, тут важливо, де знайти цей файл, щоб ви знайшли цей файл, ви можете завжди подивитися в налаштування програми, в загальне налаштування, розділ «Система». В самому низу є адреса на вашому комп'ютері, де зберігаються ці файли. Ось я показую, зараз в мене поточно, як воно, ця адреса виглядає. І зараз я в інтерфейсі YouTube виберу собі той файл, тобто перейду по тій самій адресі, для того, щоб завантажити цей файл і дати доступ по посиланню саме з YouTube. Шукаємо. Ось ці файли є. Так, вибираємо цей файл, завантажуємо. Даємо назву, знову ж таки назву таку, щоб ми розуміли, і діти розуміли, що це за відео. І далі ми зберігаємо його з певним доступом. Тут ще важливо, зараз є обов'язкова умова, треба вибрати, чи це відео призначене для дітей, чи ні. І на третьому кроці ви можете обрати собі публічний доступ до того відео, або від посилання для доступ по посиланню. Я вибрав по посиланню, оскільки мене зараз цікавить саме посилання на це відео. Я його скопіюю собі і вставлю собі у зошит для того, щоб потім можна було з ним працювати. Я покажу, як його можна далі використовувати в самій системі Google Classroom. Ось таким чином ви маєте два варіанти. Це один, коли ви знімаєте за допомогою цього інструмента відео і додаєте його до існуючої вашої презентації для того, щоб дитина могла переглянути його, як працювати з вашим уроком, що саме ви хотіли сказати, прослухати всі ваші коментарі. Або ж ви можете поширювати як окремий файл, як окремий відеоурок, причому ви бачите, що інтерфейс у цього інструменту, він є легкий і не викликає якихось труднощів для того, щоб його освоїти. Ось це те, що я хотів сказати саме про відеоурок. Зараз в Андрія щось з звуком. О, зараз він оновить. Колеги, я хочу додати, що іноді може зникати звук, якщо ви переходите в іншу вкладку браузера. Тобто, якщо ви були в браузері в кімнаті, а потім кудись переходили, зникає звук, треба перезавантажуватись, краще в нових вікнах все відкривати. Добре. Чути мене? Так. Ще я звертаю увагу, що ви можете записати не тільки екран, а що ви можете записати відео з вашої камери, і робити такий вебінар, що вас буде видно на цьому відео також.
Важливо те, що ви відокремлюєте оце, уникаєте проблеми, коли при, наприклад, використанні Zoom є проблема з доступом до якісного інтернету, з завантаженістю самих каналів. Ви уникаєте цієї проблеми і даєте дітям якісне відео по вашому матеріалу і доволі таки малими зусиллями. Рухаємося далі. Ще зараз ми поговоримо про синхронний доступ до презентації. Це десь продовження попереднього відео, оскільки я говорив, що вже практично багато хто з вчителів стикнувся з тим, що не завжди можна показати, наприклад, свій екран для того, щоб діти побачили, чи навіть проста передача відео перетворюється в якийсь пошук проблем у кожного з учнів. Ви можете зберігати собі ваші зошити для того, щоб кожна дитина на своєму комп'ютері могла працювати з ним окремо, з тим документом. Тобто вам не потрібно бути якби центром роздачі цього матеріалу. Ви даєте зошити, які кожен учень може відкрити. Давайте подивимося, як це зробити. Ми можемо оцей зошит, який ми зробили, завантажити в нашу систему MozaWeb. Цей зошит зразу буде доступний в моїх завантаженнях в вашому кабінеті на нашому сайті. І ви можете його відкрити для того, щоб переглянути, наприклад, що ви зберегли останні зміни і саме важливіше, що ви їх завантажили в саму мережу MozaWeb. Ось я перевіряю, чи працюють, наприклад, 3D. Так, все завантажується. Ось крутиться, переключається між. Тобто ви перевірили, що все працює. А тепер оце посилання ви можете відкрити в браузері. Тобто в будь-якому браузері, оскільки ви зошит додали в систему MozaWeb і дали доступ для всіх, воно дозволяє вам відкрити його на будь-якому комп'ютері користувачам, які залоговані в цю систему. Тобто, якщо учень зареєструється на цьому сайті, він може відкрити в такому вигляді, наприклад, ваш зошит по цьому посиланню і працювати з ним так само, якби він працював це в програмі, тобто функціональність така ж сама, як і в програмі MozaBook. Наприклад, можна проходити ті ж тести. Ви бачите, що ми в попередньому відео створювали тести, а тут ми вже можемо їх проходити. Давайте зараз подивимося, як додати це все в Classroom так, щоб воно було зручно. Оце посилання, яке ми отримали з нашого кабінету, з нашого уроку, ми додамо зараз в систему Classroom як матеріал для того, щоб учні могли його опрацьовувати. Робимо створення матеріалу. Багато хто з вчителів вже бачили цей інтерфейс, вони вже знають, як ним користуватися. Зараз я просто покажу, як легко вставляти саме посилання на наші зошити в цю систему. Тут є можливість додавати різних документів, але нас більше цікавлять зараз саме посилання. Я беру це посилання, те, що в мене є в кабінеті, повністю копіюю адресу і додаю її в систему Classroom. Коли я додаю її, система зразу ж робить маленьку мініатюрку і прикріпляє цей матеріал до уроку в Google Classroom. Я також можу дати посилання на це відео, яке я розмістив, наприклад, на YouTube. Це той варіант, коли ви, наприклад, не будете поширювати зошит, а ви хочете саме поширити відеофайл з вашим уроком, з роботою з цим зошитом окремо. Тобто це може бути також корисно, якщо, наприклад, діти менші, і ви знаєте, що вони не будуть працювати з зошитом, але їм треба подати цей матеріал в такій формі, щоб вони його гарно сприйняли. Також система Mosaic, вона дозволяє вам отримувати доступ до окремого 3D, який є в нас на сайті, і який діти можуть переглядати окремо. Ось я, наприклад, копіюю адресу оцього відео 3D-сцени про віруси. І зараз я його вставлю знову ж таки в Google Classroom окремим посиланням, щоб його можна було просто відкрити саме 3D. Тобто для вчителя є різноманітні способи, як можна використовувати цей
матеріал. Ви можете збагачувати, які збагачувати свої уроки окремими 3D, ви можете створювати свої презентації, ви можете знімати відео. Як вам зручно, як зручно буде сприймати дітям, так і робіть, тому що саме використання оцих матеріалів, саме використання якихось яскравих інструментів, корисних, наприклад, зручних зошитів, воно дозволить дітям більше проявити цікавості до матеріалу і залишить їх вас все ж таки на уроці. Вони не будуть шукати якусь відмазку для того, щоб не бути присутнім на вашому уроці. Тому всі матеріали до ваших послуг, до ваших, зараз ви маєте повноцінний доступ до всього контенту, який є в системі. Діти також мають безкоштовний доступ до цього контенту. Використовуйте, тому що ну гріх не використовувати. Також я би хотів ще нагадати, що от Дмитро показав, як зробити посилання на зошит, який ви зробили, на 3D-модель. А в системі є також понад 100 чимось підручників. Можна робити посилання на ці підручники. Можна робити посилання на вже готові цифрові уроки. Їх є також в районі 50 вже, перекладених українською мовою. Відео, зображення, всі ці матеріали з системи, їх можна робити посилання і давати ці посилання дітям. Це саме головне, що тут не слід зациклюватися на Google Classroom. Посилання, вони універсальні для будь-якої системи. Тобто, якщо ви, наприклад, використовуєте рішення Microsoft чи якоїсь іншої компанії, де можна вставляти посилання, ви можете застосовувати весь потенціал системи Mosaic в плані контенту, в плані 3D-відео чи іншого матеріалу для того, щоб збагатити свій урок. Ми не сказали одну важливу річ, що багато зараз хто проводить навчання по Zoom або любим іншим інструментами для поширення екрану. Так от, ви можете використовувати Mosaic або MosaWeb для того, щоб в прямому ефірі дітям показувати ці моделі і не обов'язково навіть зошит створювати. Просто показуйте їм під час уроку, розказуйте від себе, і їм буде дуже цікаво. Так, і переходимо до нашого останнього запитання про електронні підручники та посібники. Як вже Андрій говорив, у нас є дуже багато електронних підручників видавництва «Ранок». У нас є посібники, які створені нашою компанією для того, щоб допомогти вчителям розібратися з цією лавиною контенту, який є. У нас є спеціалізовані підручники, які є універсальні, які розкривають певні якісь запитання. Весь цей контент ви можете завантажувати в програмі MosaBook собі на комп'ютер і працювати з ним. Так само воно доступне і в MosaWeb. Ви можете, наприклад, відкривати ті ж самі підручники з дітьми і працювати з ними в простому браузері. Ось так виглядає підручник. Тобто ви можете його гортати, він вже десь збагачений певними картинками, тут є інтерактивний зміст. Ви можете переходити швидко на ті сторінки, які вам потрібно, і додавати собі ще додатковий контент до підручника. Тобто, якщо раніше ми розглядали створення зошиту з нуля, то зараз ви можете, наприклад, підручник, який є у системі, збагатити знову ж таки 3D відео чи там звуками, чи знову ж таки зняти своє відео по підручнику і збагатити цей підручник оцим контентом. Саме головне, що коли ви збережете цей підручник, всі ці зміни, вони зберігаються, тобто ви будете мати доступ, вам не потрібно кожен раз збагачувати ніби цей підручник. І ви можете завантажити в систему будь-який PDF-файл, який вам потрібен. PDF-файл – це будь-який підручник, який є в системі, який ви можете знайти в мережі інтернет. Далі ви можете швидко переходити, наприклад, по тим самим посиланням на 3D і використовувати його під час уроку. Ось так виглядає наш посібник. Ми десь в певний момент зрозуміли, що стільки матеріалу вчителю це важко в короткий термін освоїти, тому ми пішли на зустріч, ми взяли програму Міністерства освіти України і під кожну тему, під кожен урок ми підібрали той матеріал, який є в нас в нашій системі, в нашому каталозі,
для того, щоб вчитель міг, наприклад, відкривши посібник на потрібні теми, побачити, що саме він може скористатися, що він може показати. Це стосується як 3D-сцен, так і стосується, наприклад, тих самих відео, чи, наприклад, картинок, чи тестів. Ці всі 3D-сцени ви можете зразу собі перенести, наприклад, в ваш зошит. Тобто, відкривши посібник, ви бачите тему уроку, ви подивилися, що цей матеріал вам якраз до уроку пасує, ви будете про нього розказувати, і ви можете створити, давайте я відкрию той зошит, який в мене був вже, так, ось, і ви можете легко перенести це відео собі в зошит для того, щоб воно було саме в вашому уроці. Це з посібника. Знову ж таки нагадую, що посібник створений для того, щоб зменшити час на знайомство з тим контентом, який ви можете використовувати на уроці. Ось я додав відео до свого уроку з посібника. Зараз подивимося, там ще є в нас тести. Ось є тести. Вже підготовлені тести, це тести, які стосуються саме цієї тематики, які призначені саме для цього уроку. Я знову ж собі той тест переніс в свій зошит для того, щоб потім можна було запропонувати його пройти дітям. Окрім цього, я зараз ще покажу вам, такі у нас є книжки. Якщо посібники – це Міністерство освіти програма, то в нас ще є атласи 3D. Це атласи, які містять всі 3D на певну тематику. Тобто предмет чи тематика. І тут є перелік всіх 3D-сцен, які є в програмі, які стосуються цієї тематики. Деякі 3D ви будете бачити в різних тематиках, оскільки я ще раз нагадую, що наші 3D-сцени – це не прості моделі. Це є повноцінна сцена з різними ракурсами, з різними закладками. І їх можна використовувати з різних предметів, не тільки, наприклад, з того, який там вбачається на перший погляд. Також я згадував про підручники, які будуть корисні, наприклад, вам для того, щоб показати такі позакласні уроки для загального розвитку. Це є підручники, створені нашою компанією. Вони дуже яскраві, і вони, знову ж таки, повноцінно доступні в системі безкоштовно для всіх, хто користується програмою MozaBook або сайтом MozaWeb. Ось так виглядають наші підручники. Ми постійно співпрацюємо з видавництвом «Ранок», ми збільшуємо кількість цих підручників, і я думаю, що з часом у нас буде їх більше і більше, і ви зможете знайти саме те, що вам потрібне. Та я ще хочу наголосити на посібники. Зараз ми маємо посібники вже для хімії, біології, закінчуємо для фізики, географії і історії. Думаю, що протягом літа вже всі ці теми будуть в системі, і вам буде дуже легко орієнтуватися по контенту і по тому, що є в системі. Дякую. Так, зараз вже, напевно, сесія запитань. Так, я перепрошую. Дуже багато. Кажіть, Андрію. Так, я ще бачив просто запитання, там багато було, де знайти посилання, як зайти на вебінар і тому подібне. Ми залишаємо цей слайд тут. Тут є три основних посилання. Перше – це посилання на MozaWeb. Дуже важливо, що це ua.mozaweb.com, це український сайт, на якому є весь цей контент, і він безкоштовний зараз. Є блог, де описано, як це все активувати, там є багато відео, які пояснюють, як з цим працювати, і є посилання на вебінар. Зараз вебінар закінчується, так, Дмитро? Так. І наступний вебінар буде, я думаю, через пару місяців починатися, але вже всі відео вебінари записані, і ви можете просто переглянути ті відео і ознайомитися з тим, як працювати з програмою. Спасибі, колеги. Найперше хочу сказати, що дуже багато було коментарів з вдячністю для вас. Всі ті колеги, які вже працювали з вашими продуктами, писали, що вони дуже хороші, дуже з ними добре працювати в класі, і щиро-щиро вам дякували. Але було і багато запитань, і я би їх розподілила на такі три великі блоки.
Я попрошу вас коротко на кожен з цих блоків дати відповідь. Можливо, навіть вона ще і звучала, але у нас така система, що люди можуть прийти до нас з іншої кімнати і могли пропустити те, що ви вже говорили на початку. Тому, друзі, ще раз, будь ласка, для всіх зараз дуже точно розкажіть, які предмети у вас є, яких немає, і конкретно, чи є там початкова школа? Дмитро, давайте. Друзі, слухайте уважно. Зараз буде перелік предметів, які є. Слухайте. Так, насправді весь контент, він не прив'язаний до якогось конкретного предмету і до якогось конкретного класу. Ми бачимо, як все використовується від початкової школи, навіть з першого класу і до 11-го. І будь-яка 3D-модель може бути використана вчителем в тому контексті, в якому йому потрібно. Тобто Дмитро показував, як брати 3D-модель і виключати підсказки. Це робиться для того, що якщо діти не вчили ще тих термінів, то вони їм просто не показуються. І одна ця сама модель може бути і в першому класі використана, і в останньому. І в зв'язку з цим, що моделі такі ніби універсальні, ми робимо оці посібники, в яких показуємо, як по конкретному предмету і які моделі, і з поясненням, чому ми вважаємо, що ця модель є доцільна в цьому класі на цій темі, робимо такі посібники, які дають можливість вчителям швидше розібратися і підлаштуватися. Тому відповідь на запитання – всі класи можуть бути використовувати. Навіть українська мова, хоча по українській мові у нас дуже мало контенту, але минулого року суперрок-конкурс переміг проект по українській мові. Тому навіть українська мова може бути використаний це програмне забезпечення. Я ще доповню, так, для НУШ є також спеціальні такі інструменти, ігри, які дають дитині можливість розвинути певні навички, там лічби чи знайомство з абеткою. Це можна використовувати, зокрема, на НУШ, і воно заточене на НУШ. Це інструменти, які суто під дітей певної вікової категорії. І на питання, дуже багато вчителів нам задають питання, чи є по різних предметах. Найкраще, якщо ви спробуєте самі подивитися то, що є в контент. Тому що пояснити, що ви можете використовувати це з будь-якого предмету, це не можна зрозуміти, поки ти сам не попробуєш його вручну, тобто самостійно. Зрозуміло, дякую. Друзі, наступний блок запитань пов'язаний з технічними характеристиками і з вартістю. Перш ніж я вам чіткіше сформулюю це питання, я б хотіла до наших колег, які сьогодні в кімнаті присутні, звернутися із таким закликом подумати над тим. Друзі, чи ви знаєте, що Україна – це країна номер один у світі з використання піратського контенту? Ми всі вважаємо, що контент має бути якісним, але хочемо, щоб він був безкоштовний. Скажіть, будь ласка, а звідки візьметься якісний контент, хто його зробить, якщо він буде безкоштовний? Адже, щоб був високої якості контент, мусять працювати висококласні фахівці над ним. І ясно, що цим людям теж треба платити зарплату. Тому це таке філософське запитання, я зараз його трошечки переформулюю. Колеги, розкажіть, будь ласка, взагалі от механізм, точку входу. Та? Наприклад, ми знаємо, що у вас є панелі, ми знаємо, що у вас є програмне забезпечення. Колеги питають, чи треба обов'язково панель, чи можуть учні використовувати комп'ютер, чи це може бути навіть мобільний телефон. Якщо, наприклад, закуповує школа панель, то окремо має купуватися ще програмне забезпечення. Хто це має робити? Чи повинні учні платити за те, якщо їхній вчитель використовує вашу платформу? Тобто, розкажіть, будь ласка, двома словами, коротко, от цей весь механізм, як воно виглядає. Я думаю, що двома словами не вийде, але давайте до першого пункту про безкоштовне. Так, ви праві, що для того, щоб був якісний контент, хтось має за це платити. І в нас в Україні зараз для Мозаїка діють ті самі ціни, які в них є по всьому світу. Але ми прийняли для себе рішення, що весь додатковий контент, який ми додаємо, це електронні підручники, посібники,
все це безкоштовно, такого нема ніде в світі. Тобто то, що ми можемо зробити від себе, допомогти і збагатити, зробити щось нове, домовитись з видавництвами, це ми робимо, і воно входить в ціну, і воно фактично є безкоштовне всередині системи. Що говорити про ціни? Всі ціни у нас є на сайті, і почати працювати з цим можна від 1 євро в місяць. Тобто це є 30 гривень в місяць. Тобто це є початкова версія для учня, це не є велика ціна, і вона відкриває доступ до всього контенту, і це от з чого можна почати. Далі, що стосується апаратного забезпечення. Програма працює на будь-якому Windows-комп'ютері, MozaBook. Тобто це може бути інтерактивна панель, або може бути ваш лаптоп, або ваш комп'ютер, і ця програма, вона вже пишеться більше 12 років, відповідно, вона працює на дуже такому, не вимагає дуже сучасного комп'ютера. Вона працює на більшості комп'ютерів, на яких ми пробували, комп'ютер, який вже по 10 років, вона нормально працює. А для учнів навіть не обов'язково ніякої програми ставити. Я говорив, що сайт MozaWeb – це просто сайт. Вам потрібно мати браузер, ви заходите і користуєтеся їм з вашого браузера. Дмитро? Ну, я не можу доповнити, то так і є. Тобто програма універсальна, ви можете використовувати на комп'ютері її, можете з браузера використовувати, є можливість використання на планшетах і мобільних телефонах. Все залежить від того, як ви собі уявляєте освітній процес, як ви уявляєте взаємодію саме дітей з контентом. Можливо, показувати на мобільних телефонах просто 3D, можливо, організувати класну роботу чи домашні завдання, які будуть дозволяти вам контролювати, так само як Google Classroom, подання домашнього завдання і виставлення оцінок. Система настільки багатогранна і настільки має великий функціонал, що, знову ж таки, треба знайомитися з цим і собі після познайомства спробувати змоделювати, як ви будете працювати. Так, я ще хочу додати. Більше такі докладні запитання. Ми рекомендували колегам писати на вашу сторінку у Фейсбук. Я ще одне уточню тільки. От скажіть, будь ласка, якщо кілька педагогів у школі захотіли використовувати, працювати на вашій платформі, чи має це просто кожен окремий педагог це все сам купити і платити? Бо вчителі пишуть, що їхньої зарплати на це не вистачає. У вас якісь є комплексні рішення там для школи? От. Там можна я скажу? Я хотів додати в попередній розмові. В нас є практики співпраці з містами. Місто Львів, наприклад, він у всі школи, свої школи купує це програмне забезпечення MozaBook. І як вони порахували, що MozaBook має дуже багато моделей, 3D-моделей демонстраційних. І дуже багато демонстраційного обладнання воно заміняє. Якщо порахувати собівартість, то вони економлять до 90% коштів. Тобто перша така, треба просто пояснювати міським управлінням освіти або цінність школі, цінність цього рішення і кошти на це знаходяться. Якщо Я доповню, що сама програма MozaBook, та яка стоїть, наприклад, в школі, вона призначена для того, щоб працювали багато вчителів. Тобто оплата йде не за кожного користувача, не за предмет чи там об'єм доступу. Ви купуєте доступ для будь-якого користувача, який буде працювати на цій програмі. Він реєструється безкоштовно, тобто кожен вчитель школи може на одній програмі зареєструватися і отримати повноцінний доступ до всього контенту. Це відповідь на конкретне запитання, чи кожному вчителю треба купувати. І знову ж таки, наші вчителі чомусь завжди міряють це все на свою зарплату. Але, наприклад, програма MozaBook, вона є десь в категорії парти, і вона не є в категорії, там, я не знаю, що вчитель може купляти за свій рахунок у школу. Тобто це є обладнання, яке потрібне для школи, і це оплачується з бюджету школи. Не треба рахувати це, що це є зарплата вчителя.
Але мені здається, колеги, тут теж треба нам трошечки змінювати такий підхід у мисленні, бо якщо, наприклад, дирекція школи і захотіла би купити таку платформу, забезпечити своїх педагогів, а педагоги про неї не знають і скажуть, ой, ви знаєте, це дуже складно, ми не хочемо навчатися і працювати не будемо, ясно, що дирекція не буде витрачати гроші на те, щоб ви просто стояли. Тому, мені здається, найкращий варіант, і от ми знаємо, саме на регіональних подіях EdCamp минулої хвилі, я пам'ятаю, в нас була така інтеракція, де педагоги писали свої мрії, і ми гралися ними в сніжки. І майже на всіх сніжках, на дуже багатьох, було як мрія записано, хочу, щоб у нашій школі була платформа EdPro і панель EdPro. І потім вони якось знаходили аргументи, мотивували адміністрацію, адміністрація школи мотивувала місцеві органи влади, і от саме в такий спосіб відбувалось. Тому, колеги, теж, будь ласка, ми вас закликаємо, змініть тут підхід і думання взагалі про те, як вам працювати з цією платформою. Підтримую тут Дмитра, це не ви маєте особисто думати, а треба спонукати адміністрацію, можливо, зайвий раз не пофарбувати паркан десь, чи ну, не витратити гроші на щось таке, без чого можна обійтися, а краще вкласти в таку роботу. Встиг поставлю ще, надійшли в останній момент запитання, чи є у вас щось, що можна використати у закладах профтехосвіти і у вищих закладах, зокрема, цікавилася викладачка медичного вишу. Та у нас стосовно профтехосвіти є дуже багато моделей, всяких симуляцій, процесів по техніці. Все це дуже профтехосвіта любить і на це звертає увагу. По медичному закладу є багато моделей по біології, які корисні на перших курсах, і що важливо, вони є білінгвальні, відповідно, в багатьох медичних вузах вчать англійською мовою, і можна перемикатися між мовами і вчити терміни українською, англійською, але це більше для початкових курсів, де вони ще повторюють матеріал і ще не вчать це дуже детально, де вони повторюють шкільну програму. Тобто ми ще раз наголошуємо, шановні колеги, а скажу, колеги, що в нас було понад 1000 слухачів і слухачок у нашій світлиці на вашій сесії, що EdPro і вся платформа, про яку говорили Андрій і Дмитро, це величезний набір різноманітних ресурсів, навіть не даремно використовувалося це слово мозаїка, а ви вже звідти можете дізнатися, що там є, і набирати собі, використовувати те, що потрібне саме для вашого викладання, для вашого предмету. Ну і останній блок запитань, колеги, яких було теж чимало. Ті, кого ви зацікавили, думають про те, де надалі проходити навчання, які у вас плани на найближчий час. Багато дякували вам за те, що ви відкрили безкоштовний доступ на час карантину. Питають, чи буде це продовжено, якщо продовжиться карантин, чи може до кінця року, чи ще щось ви придумаєте. От скажіть пару слів, дуже прямо відправте людей, дайте їм точку входу, куди можуть запитувати. Де реєструватися на курси, що ви будете робити найближчим часом? Хтось писали про те, що десь йшла інформація, що лише до 6 квітня сертифікати можна було отримати, чи це буде продовжено. Коротше, розкажіть в двох словах, які у вас плани і куди писати такі конкретні запитання. Добре, перше, що я вас всіх закликаю, це підписатися на нашу сторінку в Фейсбуці. Це є основне джерело інформації. І підписатися на наш месенджер в Фейсбуці, написати нам там привіт. Ми всім таким людям в першу чергу присилаємо оновлення і всю інформацію. Стосовно Мозабука, ми спочатку відкривали його до кінця квітня, а вчора ми побачили, що карантин все ж таки буде тривати, і відкрили його до кінця червня. Якщо карантин, ну я сподіваюся, не буде тривати в вересні, ми відкриємо його і далі. Дмитро. Навчання? Так, навчання в нас завжди доступне на нашому сайті, це edpro.ua, ви можете зайти і зразу зверху ви будете бачити там вебінар, питання по самій програмі Мозабук чи питання по самому обладнанню. Тобто на нашому сайті ви знайдете інформацію вичерпну про те, що вас цікавило. Якщо ви не знаходите, оця презентація зараз, яка у вас на екрані, у нас є спеціальні електронні скриньки, у нас є телефон, за яким ви можете зателефонувати навіть і задати своє запитання. Знову ж таки, Facebook, ми дуже швидко відповідаємо на питання. Ми
Стараємося так, щоб у нас довго не очікували на питання і допомогти людині розібратися з будь-якою проблемою, яку ми можемо допомогти вирішити. Спросив колеги, в останнє запитання було, хтось із наших слухачів чи слухачок цікавиться. Скажіть, будь ласка, у Скрипіна в студії ваша панель чи ні? Ваша? Так. Ваш. Андрій, Дмитре, ми дуже вдячні вам за відкритість. Фейсбук-сторінка так само називається, друзі, 21 століття. Ми вам дуже рекомендуємо не боятися шукати інформацію в інтернеті. Якщо ви в Фейсбуку, в пошуковик задасте «Едпро», вам зразу вийде сторінку «Едпро». Як тільки ви в Гуглі, в пошуковику введете «Мозабук», вас зразу приведе на сторінку «Мозабук». Не бійтеся шукати потрібну вам інформацію. Ми дякуємо Андрію Дмитру за корисну сесію. Розуміємо, що, звичайно, це був такий огляд. Ви нам дали можливість просто посмакувати, подивитися, що у вас є в асортименті. Звичайно, щоб опанувати все це, треба часу більше, потрібне навчання. Колеги, ви знаєте, ми вас хочемо закликати, от як то кажуть, підтримати вітчизняного виробника. І з досвіду спілкування, співпраці з «Едпро» ми знаємо і розуміємо, що, направду, чим більше шкіл зможуть приєднатися до цієї платформи і на початках заплатити за цей продукт, адже він дуже високої якості, тим більше в команди «Едпро» з'являтиметься можливості щось вам запропонувати чи за нижчою ціною, чи безкоштовно. Ми дуже це розуміємо, бо точно так і «Едкемп», коли організовується, ви ж не думаєте, що все, що ви отримуєте, і наше сидіння впродовж 5 днів у вебінарних кімнатах найкрутіших у світі, на ресурсах захищених, щоб нічого не впало. Це ж не безкоштовно, правда? За це все завжди хтось платить. Тому, якщо ми будемо відповідально ставитися до споживання, правильно розставляти пріоритети, цінувати роботи інших і розуміти, що якісний продукт, звичайно ж, коштує грошей, підтримувати українського виробника, тим більше з'явиться можливості і в команди «Едпрові», і в інших виробників запропонувати більше якісного контенту, можливо, за нижчою ціною чи безкоштовно. Отже, якщо у вас залишаються запитання, ви можете їх писати на Facebook-сторінці компанії «Едпро». Бажаємо, щоб ваші всі мрії здійснилися, щоб ви знайшли правильні аргументи, вам вдалося донести важливість використання таких продуктів вашому керівництву на всіх рівнях місцевої влади, і щоб якомога швидше у вас з'явилась можливість полегшити свою нелегку таку вчительську працю за допомогою дуже хороших якісних продуктів. Спасибі вам, колеги, відпускаємо вас працювати. А можна я щось скажу? Будь ласка. Ой, ми забули, що, дивіться, нам люди підказують, що нам треба ж дати 5. У нас же символ такий. Давайте ви скажіть все, що ви хочете на останок, і потім дамо 5 онлайн освіти. Сьогоднішній вебінар я хотів більше, щоб була сформована уява, як вчитель може вже використовувати наші ресурси для проведення уроків. І, знову ж таки, на презентації, там, де є безкоштовний доступ до системи, зайдіть, будь ласка, на цю статтю. Там є окремі відеоінструкції, як ви можете вже використовувати це все. Все детально, все ясно і без зайвих зусиль, без якогось навчання. Тобто це все можна використовувати, це треба використовувати, тому що воно вже є. Дякую. Андрію, щось скажете на прощання? Дякую за участь. Користуйтеся, поки в нас є така можливість, а ми будемо створювати її і надалі. І спасибі, колеги, під каналом. Давайте 5. Тримай 5 онлайн освіта. Гарного дня. Відпускаємо вас, колеги. Дякую, навзаєм. До побачення. До побачення. Друзі, а у нас зараз перерва. У нас ще 25 хвилин перерви до того, як у цій локації, у нашій світлиці, відбудеться наступна сесія. Нагадаю, користуйтесь